які пункти дослідники вказують на ідеологію русинського міра? Айно существує ідеологія русинського міра, но вона така більшу частю не писана ідеологія русинського міра, яка не є така агресивна, це експансіоністська, як, наприклад, ідеологія польського міра, котра видить Речу Посполиту від Балтики до Чорного моря. А от ідеологія міра Великої Мадярщини, міра Великої Румунії, Великої Болгарії і других. Я думаю, що можна би назвати пару тих пунктів, які дослідники назвали із ідеології русинського міра. Перший пункт звучить так. Древніший народ Європи русини є один з народів міра, якого Всевишній создав для важної відповідної місії вірного служення Богу в любих рамках історичного битія. Далі там указується, що, согласно літописця Нестора, народ русину вийшов із Вавилона і поселився в центрі нинішньої Європи, на землях Норіки, будущої одноіменної провінції Римської, нині частина Австрії, Мадярщини, а предки русинов назвалися норці. Потім, пишуть дослідники, етнонім русин є древніший з етнонімів в Європі. Часто кажуть, що етнонім русин перейшов із Київської в Закарпаття. Неправда. Вождь народу русину Одоакр поминається в 477 році. То є за 600 років до того, як це появила взагалі Київська Русь. Хто був сам Одоакр, нас не цікавить. Це германець, це, собственно, русин, но його титул звався Дукс Рутинорум. То є князь русинов, або князь русинського народу. А русинин народ не має бути двоє-троє. Інак би йому не довіряли воїнственний народ русинов управління. Четвертий пункт там поминається народ русинов русов, як народа, котрий прийняв хрещення в формі восточного православного християнства і конкретно упоминається в документах в посланнях патріарха Фотія під 867 годом. Це не були київські руси, це були руси, подкарпатські русини. П'ятий пункт поминається русинський мір, формувався з появленням прадержавного образування держави Само, поза розпаду Великої Моравії, пак частини їх називалися Русинська Марка, Марка Рутинорум, одмічена національна територія, теж було в 11 віці. Пак шестим пунктом кажуть, що фіксація народу русинов при державних переписях Мадярщини і Австро-Мадярщини до 1918 року. Ану, знайдіть переписи, які були у Древній Росії, там мало було таких подобних переписів, які ми, русини, зафіксували в Європі. І як то русини завжди существували, 1000 років з мадярами вони русини, лем попали в Совєтський безбожний Союз, нараз русини пропали. Лиш проголосували за незалежну Україну, раз то і вже нам кажуть, да, ви голосували за Україну, да, ви создавали з нами Україну, но тепер вас не є і прав ви ніяких не маєте. Посмотрим. Самий пункт появлення в 1849 році Ужгородського русинського округа в рамках Австро-Мадярщини. А потім вспоминається рішення Сен-Жерменського мирного договору від 10 сентября 1919 року о включенні національної території русинів на юг від Карпат в состав Чехословакії на правах найширшої автономії, яка граничила би з статусом навіть конфедерації. Дев'ятим пунктом написано у дослідників, як ідеологія русинського міра, превращення Чехословакії в 1938 році в федерацію 3 національних держав – Чехія, Словакія і Русинія, Подкарпатська Русь. Цей момент я би ще раз хотів повторити, бо много з істориків, особливо історики Ужгородського університету, но так як німі, ніч не хочуть казати. Ми утверждаємо, згідно з дослідниками, що у ноябрю 1938 року Чехословацька держава конституційним путем превратилася у федерацію 3 національних держав – Чехія, Словакія і Русинія, Подкарпатська Русь.
Нелегітимні образування Берліна і Москви із назвами Карпатська Україна, Закарпатська Україна дослідниками беруться до уваги, но частично. Тому що всі знають, Карпатську Україну придумав Гітлер, Закарпатську – Сталін. Обоє уже осуждені історією, тому можна брати до уваги, наприклад, Закарпатська Україна була 1,5 року, Карпатська була пару годин, але Закарпатська Україна була 1,5 року держава, яка торгувала ще із Совєтським Союзом. Но будучи вже окупована НКВДистами, Українським 4-м фронтом, і там не можна було ніч робити, бо вся власть була в воєнної адміністрації. І от 10-й пункт, інтересно нам, вспоминають рішення 1-го і 2-го Європейського конгресу Подкарпатських русинов, котрі прийняли маніфест, а маніфест не приглашення, не заклики, а напоминання. То обращали, об'ясняли русини суддєві, а суддя не міг порозуміти, що то маніфест. Що не призиви маніфест, а напоминання всім у світі о существуванні русинської нації із її неуничтожимим правом на самоопределення з 1918 года. Хто не знає, узнавайте. Інтересний 11-й пункт рішення ідеології русинського міра. Це є рішення 1-го Європейського конгресу Подкарпатських русинов, котрі юридично проголосували 200 депутатів у Мукачеві. І то рішення про той маніфест було зафіксовано, представте собі ким, незаконними судебними переслідуваннями русинов, коли СБУ визивало вище 200 русинов на допити і навіть на суд. Ну а проти нас приходили на суд свідки нібито лідери націоналістичної організації в Закарпатті, один із них оказався навіть агентом ГРУ. І 12-й пункт. Незаконні судові переслідування з вироками судів були направлені в СПЧ. Но там не були підтверджені. А тому ідеологія русинов включає то нічогося надіяти ні на Європу, ні на Америку. Треба мати свою організацію, своє єднання, основа котрому православна віра. Однако не кажемо, що і греко-католики могли б також національний вопрос підтримати. Но то вже як їх. Но ми віримо, що більшість русинов у Закарпатті православних, ми віримо, що ми єдинство держави України зможемо зберегти, наскільки нам можливо. Ну і зберегти єдинство національно-духовної, великого благодатного європейського, древньоєвропейського русинського народу, ідеологію якого, і ідеологію русинського міру, якого зафіксували дослідники. Чому про всі згадані нами чужі ідеології, чужих мірів в Україні не прийнято говорити лише вибірково? Чому би не внести законопроект про заборону також і ідеології польського міра, мадярського міра, румунського? Справедливо мислите, бо дійсно, чому би не заборонити ідеології міра болгарського, міра австро-німецького. За Америку не можемо казати, бо, то сказати, реакція буде дуже сильна. Но чому? Справедливо мислите, но про це поговоримо у слідуючих програмах. На цьому нашу передачу завершено. Будьте здорові! Будьте здорові, держіться в'єдно і завжди уважаємо і свою ідеологію, і релігію, ну, звісно, относимося з уваженням і до других. Будьте здорові з Богом Святим!